вечора, кажу усім глядачам каналу ДТБ. П'ятниця, 19:30, як завжди, о цій порі програма «На часі». Нещодавно депутати Верховної Ради України прийняли важливі законопроекти, які значно спростять процеси децентралізації в Україні. Як ці зміни позначаться на Тернопільщині, запитаємо гостей нашої студії. Отож, поруч зі мною Олег Валов, заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації, та Віктор Литвинчук, директор Центру розвитку місцевого самоврядування в нашій області. Доброго вечора. Отож, власне, наскільки я розумію, довго ми чекали прийняття саме цих ключових законопроєктів. Розділимо їх так на два, тому що спочатку це були 4 важливих 9 лютого, якщо не помиляюся. І, власне, кілька днів тому надважливий закон був також прийнятий, ще не підписаний, але я думаю, що, в принципі, він обов'язково найближчими днями вступить в дію. Пане Олеже, ну, власне, давайте перше зупинимося на блоки, розіб'ємо. Спершу ті закони, які були прийняті швидше, надважливі щодо олійної плями, наскільки я розумію, і щодо повноважень старост. От що маємо на сьогодні і як завдяки цим законам десь можна розширити громади і взагалі посилити децентралізацію на Тернопільщині? Для нас важливіше, звісно, що був закон 5520, який проголосований буквально недавно. Ми до нього так повернемося. Повернемося, так. Але в зв'язку з тим, що сьогодні прийнятий цей законопроект 4772, він вже давно не називається олійною, тому що це був попередній законопроект. Так, але ми дуже звикли журналісти, так. Що він нам дасть? Він дасть нам сьогодні, в принципі, розширити наші вже діючі громади і дати можливість сільським радам, які вже побачили процес децентралізації, тобто покращення відповідних надання послуг, покращення об'єктів інфраструктури і так далі, вони зможуть на сьогоднішній день приєднатися вже до діючих громад. І процес цей, згідно цього закону, він є процедура пришвидшена, і фактично тим самим, так як я вже казав, ми укрупнимо громади і дамо можливість їм ефективніше розвиватися, скоріше, відповідно, і якісніше. Ну, ми бачимо так перед собою карту. Чи можемо ми сказати, що яка кількість громад нас чекала на прийняття цього законопроекту, і наскільки їх можна укрупнити? І чи немає там власне таких побоювань, так що малі громади не захочуть, так чи, наприклад, малі вже захочуть, села дрібні, а великі громади їх не захочуть в цьому випадку? Вже яка може бути ситуація? Ну, зараз наразі тяжко сказати, хто, яку кількість ми очікуємо, бо фактично ми з наступного тижня починаємо об'їжджати область точково. До цього ми об'їжджали просто райони і робили зібрання, ну, збори сільських голів, міст районного значення, міст обласного значення. І просто як популяризували процес об'єднання територіальних громад, як поштовх новий в цьому році. Зараз вже в зв'язку з прийняттям цими законами, звісно, що ми чекаємо їхню редакцію і підписання відповідно президента. Ми будемо їздити точково в кожну громаду вже діючу сформовану і відповідно навколо тих сільських рад, які готові дооб'єднатися до цієї сільської ради. І саму картину, ми, я думаю, на кінець квітня ми б мали вийти на картину повністю об'єднання до укрупнення, скажімо так, діючих громад, які у нас на сьогоднішній день діють. Пане Вікторе, ну хочу запитати, власне, тут ми розуміємо, що десь вже можливо менше вибору, так, якщо свого часу добровільне об'єднання так було, і пам'ятаємо, що населені пункти неохоче об'єднувалися. Тепер вже, коли ми побачили, що діючі громади себе дуже добре показують, мають хороші фінансові результати, ті села, так, і малі населені пункти, які не хотіли, тепер вже до них хочуть приєднатися, але успішні громади вже також не хочуть навколо себе об'єднувати ще більше. Можливо, так, є різні випадки. Тобто, чи розуміємо, що тут вже невеликий вибір у цих маленьких населених пунктів, тому що або одна, або друга, або навіть інколи вони всередині громади, так, і їм 100% вже треба в цю громаду увійти. Тобто, чи тут немає певного вже, скажімо так, як кажуть десь антиприхильники реформи, тиску навіть, так, і забираємо це слово тоді добровільне. Тому що, ну, вибору немає, так, якщо навколо громада, ви одне село, селище, так, чи містечко, вам в будь-якому випадку або до цієї громади, ну, або що, залишатися на місці. Як про це все, ми все-таки не відмовляємося від того, що створювати громади. Ми будемо йти двома шляхами. Це і створення нових громад,
І якщо подивитися на карту Тернопільщини, то не дивлячись на те, що ми є лідерами в Україні з питань створення об'єднаних територіальних громад і реформи. До речі, реформи, так, маємо 26 плюс 10, то, вже 36 ми. Так, але ж разом з тим ми тільки охопили 38% території, і решта території все-таки не об'єднана. І є окремі райони, в яких взагалі жодної громади не створено. Тобто простір для роботи і створення об'єднаних територіальних громад є дуже великий. А другий шлях, яким ми ось разом з обласною державною адміністрацією активно працюємо, і треба віддати належне, що вони цілий місяць працювали фактично в полі, ось, то другим шляхом буде те, що до існуючих громад, які ми, можливо, вважаємо, що вони не спроможні, і мабуть, апріорі воно так і є. Ми будемо намагатися переконувати ті сільські ради, які ще не визначилися, щоб вони під'єднувалися до цих громад. Але є такі сільські ради, яких не треба переконувати. Вони вже давно чекають, вони сидять, як кажеться, на пероні з валізами. І тобто тільки хочуть той потяг, який вже, здається, пішов, але він назад повернувся за ними. Так? От. Тому маємо цілу низку громад, які створені, до яких мають бажання приєднатися. Навіть вони нас переконують, тому що вони нас запрошують і кажуть, давайте, от тільки вийде те, що називалося законопроектом 4772, він стає законом, стає опублікованим. Ви нам давайте методику, і ми вже готові з високого старту починати цю роботу. Ну, для прикладу, громада Заводська Чортківського району. Тільки з двох громад складається. Але разом з тим 5-6 громад готові під'єднатися до цієї існуючої громади, тому що вони побачили ефективний менеджмент роботи громади, побачили креативного голову, побачили фінансові можливості цієї громади. І я думаю, що дуже швидко ця громада виросте приблизно від 4,5 тисяч до 10 тисяч, 10,5. Козлів. Невеличка громада, яка складається, здається, з трьох суб'єктів об'єднання. Але 5-6, навіть з такими потужними сільськими радами, як я зробив, там ще там кілька, де є промисловість, де є економіка, вони просяться приєднатися до цієї громади існуючої. І таким чином, ми, створюючи в минулому році, і знаючи, що це апріорі, можливо, деякі неспроможні громади, ми створили плацдарм, до якого можна під'єднуватися відповідно до того довгоочікуваного законопроекту 4772. Він стає законом, і я думаю, що буквально цього тижня він буде опублікований, і ми почнемо дуже активну роботу в Тернопільській області. Тобто розуміємо, що зараз укрупнення. Щодо добровільності, то можуть перескати інакше, просто добровільність в нас виходить. Якщо колись було питання добровільності об'єднання, то зараз включається другий процес – добровільності. Чи хоче громада та, яка вже діє, добровільно запросити ту проблему громаду до своєї громади. Ми розуміємо. Тобто зовсім інша зараз тепер ситуація складається. Ми можемо так бачити яскравий приклад. Сьогодні мали змогу спілкуватися з головою Байківецької об'єднаної громади. Так? Вони, ми знаємо, так, тому що часто ставили в приклад цю громаду, успішна громада. Але тепер, маючи бюджет в 55 мільйонів, так, якщо я не помиляюся, і доєднувати до себе села, які, скажімо, ну, бідні, так, неспроможні, що їх тепер треба утримувати. Таке враження складається, так що тепер начебто ці кошти так треба буде додатково витрачати їм ще на інші села, на інфраструктуру, там, де немає доріг. Скажімо, голова Бійківецький каже, ну, тобто я не хочу, так, нам не вигідно. Що робити в цьому випадку, коли до них хочуть приєднатися? Хоча свого часу він запрошував, вони не хотіли. Тепер вже, я думаю, що це не лише такий приклад. Він, можливо, є багато успішних громад, які вже не хочуть до себе менш успішні приєднувати. Що справа, ну, дійсно, зараз вирішує якраз громада, яка вже створена. Вона є домінантом в цьому процесі. Отут яка ситуація. Але разом з тим, дивіться, от проблема є, але проблема і вирішується. Тому що та сама Байківецька громада, маючи реверсну дотацію, вона має надлишок коштів, які віддає в державний бюджет. Який зміст незаможній Тернопільщині віддавати ті кошти зовсім на інші області, які, можливо, навіть і заможніші. Так? От, тому я думаю, що Байківецька громада зацікавлена в тому, щоб все-таки додатково під'єднувалися нові суб'єкти об'єднання. Далеко ходити не буду. Я вчора
Мене запросили на сесію Платицької сільської ради, де вирішилося питання, куди їм приєднатися. Взагалі вони ставили питання про створення свого адміністративного центру, от, мовляв, великий Глибочок, він не спроможний, от ми будемо столицею і так далі. Ага, мені вдалося протягом півтори години, а це дискусія була година 40 хвилин, переконати їх, що ніяких адміністративних центрів, потенційних, непотенційних, створювати нема потреби, тому що треба виходити перш за все із тої можливості, які чи потягнуть вони цю роботу. Тому що назватися столицею і не маючи держави, ну немає сенсу цього робити. Набагато простіше проситися в якісь громади, які вже створені. Сьогодні у них один вихід, або до Байківецької проситися. Але, знову ж таки, чи захоче Байківецька громада, вони повинні переконувати і обґрунтовувати свою присутність у цій громаді. Тут яка роль тоді ваша, яка роль обласної адміністрації, так, в тому, щоб допомогти їм вирішити ці питання? Тут немає ніякого адміністративного тиску там чи ще щось? Тому що, в принципі, якщо вони між собою полагодять, то так, а якщо ні? Ну, то Олег Володимирович, він вирішить. Адміністративного тиску, його нема і не було. Так, дуже багато хто з наших, скажімо так, ті, хто не бажають бачити цієї форми децентралізації сьогодні впровадження в Україні, ще перед тим говорили, що йде адміністративний тиск, створення громад і так далі. Його не було і не буде. Нас єдине, що ми можемо, наприклад, допомогти в плані переконання, наприклад, громади. Тому що я сьогодні, наприклад, з багатьма не згідний, що люба сільська рада, яка доєднується, навіть якщо вона не має якогось там виробництва, підприємства і так далі, що вони є бідні. Вони не є бідні, в них селіно є свій ресурс. Ресурс просто цей не настільки великий, так, наскільки, наприклад, є там в другого. Так? Але от бачимо сьогодні знову громада Байківецька. Дуже великий ресурс, але є так, працює ще ж закон про реверсну дотацію, в якої вилучається. Тобто він може бути ще надзвичайно ще більше потужний. Все рівно буде реверсна дотація, все рівно буде вилучення. Тому кожна громада, вона вправі, кожна сільська територіальна громада, яка вливається в об'єднану територіальну громаду, вони мають свій ресурс, вони мають свої землі, вони мають кадровий потенціал, вони мають людей і так далі. Тобто єдине, що наша задача – показати громадам, вже діючим, що все ж таки треба доєднувати ті бідніші сільські, бідніші, но не взагалі там безперспективні, скажімо так. І все рівно ми дійдемо колись до такого процесу. От ми дивимося сьогодні аналіз формування бюджетів за кордоном, умовно, в Європі, в Америці, так? І бачимо сьогодні аналіз формування наших місцевих бюджетів. В більшості наші місцеві бюджети – це ПДФО, так? Це податок з доходу фізичних осіб. За кордоном все ж таки основна складова бюджетів місцевих – це є наповнення, мається на увазі. Це є податок на землю, податок на нерухомість, оренда землі, оренда. Тобто ми дійдемо до того, що ця сільська рада, яка має свої земельні ресурси, відповідно, вона буде немалу частку приносити в загальний бюджет цієї об'єднаної територіальної громади. Розуміємо, тому що інші податки... Ціна питання землі кожен день росте, і завтра вони будуть не настільки бідні. І ті всі так, сільські... багато землі, але, може, люди працюють десь інакше. Так, ПДФО не йде, але земля, що ресурс. І вони будуть потім, от якраз сільські території будуть одними із найбільших наповнювачів бюджетів, навіть там, де вони об'єдналися навколо міста районного значення, умовно, чи міста обласного значення. Тому це відкидати не потрібно, треба просто дивитися в перспективу. І от тут якраз задача обласної адміністрації – роз'яснити людям, щоб вони зрозуміли це і ніколи не відштовхували, бо там ніби там в когось немає виробництва на території. Ні, треба це якраз питання їм докласти, пояснити, і щоб вони все ж таки об'єднувалися. Бо ціль самої реформи об'єднаної територіальної громади – не об'єднати тільки одних багатих, так? І щоб вони жили, процвітали, а ті бідні, там, як їм там хочеться, та хай живуть. Ні, якраз суть в тому, що треба збалансувати оцей процес, і щоб було вигідно для всіх. І для малих, і для більших, і для бідніших, і для багатших. І розподілу цього ресурсу, який є для всіх, щоб було всі отримували відповідні послуги. Умовно, в Україні області ділять на ті, які мають прибутки, і інші, які дотаційні, так би мовити. Але такого не повинно бути. Це дуже умовне ділення, тому що це залежить від того, які податки поступають ту чи іншу казну. Так? Але разом з тим, одним із принципів реформи – це є економічне вирівнювання території. Це один із головних принципів, і що стосується областей, а також і що стосується безпосередньо громад. І тому ми не тільки думаємо, щоб механічно створити якусь кількість об'єднаних територіальних громад. В цих громадах повинні жити заможні люди.
ці громади повинні створюватися тільки для того, щоб люди відчули, що від цієї реформи є зиск. Ні обласній державній адміністрації, ні центру розвитку місцевого самоврядування, і в першу чергу громадам і людям не потрібно об'єднання заради об'єднання. Об'єднання повинно приносити результат, який можна помацати, що пройшло, реформа відбулася, і люди стали жити краще. І от оце краще, якраз є можливість під'єднати ті громади, які, ну, ніби бідні. Хоча, дійсно, я згідний, що сказав Олег Володимирович, що вони не є бідні, вони досить, деякі громади, так як взяти Чернихівецьку, ну, це вважається заможня громада. Але цього недостатньо. Кожен день повинен приносити щось, якесь покращення. Єдине, що адміністративний вплив, де зараз дійсно ми будемо впливати, бо згідно закону про добровільне об'єднання і висновки на об'єднання і передачу в Кабінет міністрів НЦВК подає орган обласної державної адміністрації. Тобто це перспективний план, я так розумію, так? Ні, взагалі об'єднання, як проходить з об'єднання територіальних громад, значить правову юридичну складову і взагалі в сам процес висновки надає обласна державна адміністрація. І тоді після надання висновки передається вони в Кабінет міністрів України і відповідно в ЦВК для проведення виборів. То єдиний адмінресурс, який ми зараз будемо включати зі своєї сторони, це не в питаннях насильного об'єднання, а якраз в питаннях там, де якщо будуть цього року об'єднання у нас по одній, по дві-три сільських ради, а ми вже реально бачимо, що це вже не є об'єднання громад, це просто укрупнення сільських рад, то тут в цьому році ми не будемо надавати висновки або аргументувати їх такими, що це не є доцільність об'єднання. І от тут буде адмінресурс, тому що, як я вже говорив сьогодні на брифінгу, в цьому році ми переходимо з кількості об'єднання до якості. Тобто ми тепер будемо йти в напрямку якості об'єднаних територіальних громад. Тобто, щоб вони були великі, самодостатні. Можемо зараз сказати, які в нас є громади найменші, малі, яким терміново потрібно доєднувати, укрупнюватися, і щоб об'єктивно, скільки має бути тисяч жителів в громаді, щоб вона була самодостатньою, нормальною, економічно спроможною на погляд адміністрації. Тоді, якщо ви кажете, що два села – це замало. Приблизно показники, ті, що ми зараз аналізували, то так як, в принципі, і методика, яка затверджена Кабінетом міністрів, вона говорить про об'єднання громад, десь приблизно від 10 тисяч населення – це мінімум, який би, ну, був би нормальний розвиток об'єднаної територіальної громади. Кого ми сьогодні бачимо, що потрібно об'єднати? Ну, всі, хто має, скажімо так, менший цей показник, так, умовно. Маємо сьогодні катастрофічне становище в деяких об'єднаних громадах. Це, наприклад, громада Колодне. Їм треба вже і негайно, от ми в четвер будемо їхати туди, вже і негайно вирішувати питання, що далі свого перебування. Значить, сьогодні Збараш оголосив питання об'єднання територіальної громади. У них один з найкращих варіантів, ну, як на думку нашого, як фахівців, як експертів, це доєднуватися зараз в тому стані, хоча б яким вони є, доєднуватися до Збаражської об'єднаної громади і все ж таки там в цьому процесі виживати. Лопушанська об'єднана територіальна громада. Аналогічно, громада 2300 населення, це сама менша громада, яка у нас є на території області. У них аналогічна ситуація в плані, що вони не спроможні як громада надавати ті суспільні послуги, суспільно-адміністративні для населення, які би хотіли бачити. Давайте так тут зачекаємо. Мені здається, так нещодавно в бюджеті 2017 року, власне, передбачили ще дуже багато додаткових повноважень. Так, якщо не помиляюся, це утримання дитсадків, так, перевезення пільговиків. Тобто, чи я помиляюсь, тобто, що має утримувати? Чи власне, в цьому проблема, що вони замалі і не можуть забезпечити ці послуги ключові, які їм зараз передбачили в 2017 році? Які колись отримувалися за кошти місцевого бюджету. Зараз передано повноваження отримання шкільних навчальних закладів в рамках енергоносіїв і технічних працівників. Тобто субвенція, яка виділяється сьогодні освітянська, вона покриває витрати на оплату праці вчителів, а процес виділення коштів з місцевого бюджету надається тільки для енергоносіїв і технічних працівників. І звісно, що це навантаження досить серйозно показує сьогодні фінансову обтяжливість на ті бюджети, які тим більше є сьогодні ще й малі. Тобто, власне, 10 тисяч, так ми озвучили, скільки має бути людей? Ну, це умовна цифра. Це дуже умовно, стандарт. Тому що ми говоримо часом ми цифрами і говоримо, що є коефіцієнт спроможності, наприклад, 0,4, 0,5, 0,9. І одиниця, більше одиниці – це реверсна дотація, і вона вже є як надлишок, повертається в бюджет і так далі. Але
цифрами не можна вирівнювати спроможність цієї громади і не можна вирівнювати кількістю населення. Взагалі експерти підрахували, що спроможна громада та громада, яка нараховує 12,5. Ми вже тут, порадившись в Тернопільській області, облдержадміністрації, вже приходимо до висновку, ну, можливо, 10-10,5 достатньо буде, тому що в нас висока густота населення і так далі, і тому подібне. І то не всюди, так. От. Але разом з тим, як на мене, спроможність – це здатність громади створювати додаткові робочі місця. Здатна громада створити, а це, відповідно, фінанси. Є для того, щоб створити додаткове робоче місце, треба два, так би мовити, компоненти. Перший – це фінансовий ресурс, другий – це кадровий ресурс. І от якраз кадрового ресурсу у нас найбільше не вистачає, більше, ніж фінансового ресурсу. Тому, коли подивитися на наші громади, чи могли народитися там ті управлінські кадри високого менеджменту в таких невеличких громадах, про які говорив Олег Володимирович? Ну, звичайно, ні. На це потрібен певний час. Та й потім для маленької громади це великі затрати. І не дивлячись на те, що зараз ми з допомогою Європейського Союзу ми проводимо величезну роботу, чи більше навіть налаштовані на ту роботу, щоб провести тренінги, навчання на високому рівні, навчити їх і проєктному менеджменту, управління проєктами, там, стратегії розвитку. Ми намагаємося впровадити електронне врядування і багато чого іншого, чим вони ніколи не займалися. Але неможливо це зробити в маленькій громаді. Просто неможливо, тому що величезні затрати. От говорили ми, що школа. Учень обходиться дуже дорого для громади, якій мало учнів, 17-20, вони живуть між недоростками, переростками і так далі. Від 40 до 70 тисяч одна дитина обходилась. Якщо би батькові довелося платити власні кошти, а не кошти місцевого бюджету, а держава тільки дає, здається, 9600. От, то він би сказав, я не пущу дитину до школи, я краще найму репетитора, і він буде готувати цю дитину до здачі ЗНО. Ми повинні виходити із наших можливостей у даному випадку. І це повинні розуміти громади. Ну, власне, якщо ви кажете, що лише 38% території сьогодні охоплено об'єднанням, так, і ми маємо 36 громад, говоримо про 50 в оптимальний варіант, так? Тобто розуміємо, власне, що зараз на укруплення йде робота, щоб вони були великими і спроможними. І тут виникає питання наступне: як себе ведуть керівники районних державних адміністрацій та депутати районних рад, тому що вони, напевно, зацікавлені в тому, щоб ці громади були, в мене таке враження, так, тому що сама не з Тернополя, а з районного центру, щоб ці громади були маленькими, неспроможними, не самодостатніми, щоб їм потрібен був керівник і такий десь центр, щоб ще ними опікувався і допомагав. І, напевно, десь, якщо ми тут в центрі розуміємо, то десь поїхати далі, то я думаю, що потрібно більше пояснювати і роз'яснювати. Тобто, як я знаю, що в нас є два райони, де майже немає ким керувати, так, лише два невеличких села залишилися в сірій зоні поза об'єднанням, і яка тут, чи нема певного нерозуміння, так, і саботажу реформи зі сторони районних адміністрацій, тому що вони вже не будуть мати впливу ні на що, не будуть мати чим займатися, що робити на своїх посадах. Перш за все, я повинен сказати, що обласна державна адміністрація розробила графічну і текстову частину проєкту перспективного плану, який передбачає в тому числі і визначення потенційних адміністративних центрів. Зараз чітко визначені обласні, вірніше, потенційні адміністративні центри. Це дуже важливо. Уже громади бачать, до кого під'єднуватися. Навіть те, що закладено у висновках обласної адміністрації відповідність законодавству і чинній конституції, то це теж дуже важливо, тому що є певні критерії, які ставляться до адміністративних центрів. Що стосується того, чи хтось саботує, не саботує –
Дуже важко визначити, тому що зазвичай ми звикли бачити саботаж, який дуже відкритий. Є тихий саботаж, звичайно, що багато сільських голів, а вони мають вплив великий, тому що якщо їх обрали, то значить вони мають вплив в тому сільському населеному пункті. Вони мають вплив, вони бояться виборів, можливо, вони навіть, можливо, десь заангажовані якось політично і так далі. Стосовно райдержадміністрації, я не вірю в якісь саботажі, тому що так, як обласна державна адміністрація відповідає за розвиток економічний, соціальний, політичний даної території, так само відповідає на своїй території і райдержадміністрація. А от що стосується рад, так, можливий, невиявлений, так би мовити, тихий саботаж. Ну, саботаж – це просто голосне слово, але десь опір якийсь. Кожен думає про своє робоче місце, він може втратити його і так далі. Конституційні норми зараз не дозволяють прийняти новий територіальний устрій держави. Тобто це поділ на зникнення районів і поділ на якісь повіти, чи як ми їх назвемо. От. А просто не набереться в Верховній Раді 300 голосів. Така сьогодні політична ситуація і така логіка. Але разом з тим усі добре розуміють, що це треба робити. І це буде зроблено. І безперечно, що як атавізм минулого, тому що райони колись створювалися під райкоми партії, а сільські ради створювалися під колгоспи. Воно зникне. І будуть нові утворення, такі як в Європі, більш ефективні. От, і вони будуть якраз тими утвореннями, які називаються місцевим самоврядуванням. І наостаток, що стосується префектів, яке поки що витає чисто віртуально. Говорити зарано, але разом з тим знайдуть своє місце і райдержадміністрації в цьому процесі. Частину працівників уже сьогодні з райдержадміністрації перейшли на роботу в об'єднані територіальні громади і досить ефективно там працюють. А якась частина буде займатися правовими питаннями, дослідженнями там, в законодавчому полі, як приймаються рішення тими ж самими об'єднаними територіальними громадами. Пане Олеже, напишіть, будь ласка, по Підволочиському, так і Шумському районі. Ми розуміємо, що зараз, враховуючи ці закони, тепер їх можемо ми доєднати. Коли будуть ці, власне, вибори? Тому що я так розумію, що в цих районах тут ситуація така найочевидніша. Тут, якщо десь в когось там вже може бути вибір, ну тут вибору невеликого немає і, в принципі, треба щось робити з цими сірими плямами, які тут залишилися, ці маленькі громади, населені пункти, верніше. Ну, ми не можемо зараз, знову ж таки, сказати, коли вони доєднаються. Бо, знову ж таки, це є процес добровільності, це раз. По-друге, вийде закон в своїй редакції, тоді ми можемо ту методику роздати відповідно вже діючим громадам, головам і відповідно тим, хто залишилися, які по тій процедурі будуть іти. Ну, сьогодні сказати дату чи там число ми не можемо, тому що процес вони повинні запустити самі. Тобто це знову ж таки процес добровільності. Тобто зараз держава дала право їм зараз тепер запускати, тому що вони раніше просто не мали можливості такої. Не так, було процедури, поки не було цього закону. Тепер закон є, буде підписаний, сподіваємося, і тепер вони мають право до когось приєднатися. Ну, невеликі вибори, так, лише залишилося в середині громади. Так, Підволочиський район залишилася одна єдина сільська рада Токи, яка не війшла ні в одну об'єднану територіальну громаду. В них по великому рахунку вибору небагато, це є Скориківська об'єднана територіальна громада. Але правильно я розумію, що районна рада лише опікується тепер цим селом, так? Ну, по великому рахунку. Ну, не так. Районна рада опікується всім районом. Ну, але має дохідну частину свого бюджету поступають в них, від них. Це фактично від цієї сільської ради. Мається від того села і тої території, які поступають ще в районний бюджет при розподілі відповідних податків і платежів. Всі решта – це об'єднані територіальні громади, вони відповідно діють з таким самим бюджетом, як районна рада. Тобто в них такі самі податки залишаються на бюджетах, як у районній раді. Тому сьогодні Підволочиська районна рада – одна з, єдиних фактично в області, які отримують дуже малу кількість коштів, тобто надходження до бюджету. Ну і відповідно там проводилися і скорочення, і оптимізація, і відповідно для економії коштів.
Ну, то все-таки, якщо, ну, теоретично, давайте уявімо, що вони вирішать, йдемо на вибори, приєднуємося, так, до цієї громади, громада скаже, так, ми вас беремо, що далі робити з районною радою? Ми тільки що перед цим говорили. Ну, тобто, про це. Я розумію, тобто, що... ми все одно працюємо в законодавчому полі, і, на превеликий жаль, навіть і в політичній ситуації, яка є. Оця політична ситуація в Верховній Раді, вона настільки складна, що ми не можемо прогнозувати, як будуть розвиватися події. Ми надзвичайно втішені тим, що ці 4, а плюс тепер ще один законопроект стали законами. Це довгоочікувані закони, які усі чекали. І просто неймовірно, що в такій складній політичній ситуації ці закони були прийняті. Це величезна перемога тих сил, які дійсно, ну, можна назвати прогресивними. Ви хочете почути відповідь від нас, що доєднаються такі, і ми прийдемо, розженемо районну державну адміністрацію, районну раду? Я розумію, що це неможливо зробити, просто мені цікаво, чим люди будуть займатися. Ну, подивимося, будемо бачити по процесі. Я розумію, що вони будуть працювати, і вони будуть існувати, як структура. А це ж не тільки підвулочість. Дивіться, це вже, вибачте, будь ласка, це майже Шумський район повністю, це Теребовлянський район закривається. Сьогодні, щоб ви зрозуміли, що функції багатьох відділів при адміністрації, ще вони виконують свої функції на тій території відповідного району. Тому що не усі громади створили ті відділи, ті управління, які могли би надавати послуги для населення, маю на увазі, в плані адміністративному. Так? І вони передають свої повноваження якраз районним адміністраціям, районним радам, які ще виконують ті функції. Тому сьогодні просто викреслити з життя умовно там одну адміністрацію, одну районну раду неможливо, тому що усі ще не зробили цього. Але ми якраз в перехідному процесі, і я думаю, що з часом, наприклад, в тому самому Підволочиському районі вже діючі громади, тому що вони вже діють у нас фактично вже другий рік, вони створять свої відповідні або між об'єднання, ну, умовно, в нас сьогодні працює закон, який дає можливість міжбюджетні трансферти, спільні міжпартнерські домовленості, там відкриття, наприклад, спільних комунальних служб, спільних відділів, наприклад, освіти там, чи архітектури, чи якогось другого. Між громадами. Між громадами, тобто, так. І не факт, що вони собі це створять, і тоді дійсно багато функцій відпаде від адміністрації районних рад. Але сьогоднішній день вони ще виконують багато тих функцій. І зараз сказати з даним на сьогоднішній день, ми ще не знаємо. Ну, будемо бачити в процесі, як воно буде. А можливо, прийде конституційна реформа з 1 січня 2018 року, чи там, можливо, пізніше, і буде все проставлено на своє питання, всі крапки над «і». І, власне, щодо нещодавнього законопроекту про зміни меж районів. Це дуже цікаво. Так, скільки в нас громад на цих може утворитися, так, тому що вони хочуть порушити межі районів, і, в принципі, як тепер буде виглядати так? А вони вже утворені. І от ми на сьогодні маємо три громади, які дві з них утворені, це Товстенська і Хорсківська в 15-му році, і в 16-му році утворена ще одна громада з порушенням, так би мовити, меж. Це Зборівська. Але на вибори вони ще не могли йти. Ну, тобто... Юридично громада вважається утворена, коли вже на третій сесії прийнято рішення про об'єднання. Тобто це ставиться остаточно юридична крапка. Але громада утворена, але вона не мала органів управління, тобто ради. Ради обираються на виборах. Тобто, не дивлячись на те, що Мінрегіон доказував, і віце-прем'єр Зубко доказував ЦВК, що усі перепони законодавчі зникли, адже внесені були в кінці 2015 року в Закон України про добровільне об'єднання територіальних громад зміни. Стаття 7, частина 9 цієї статті були вилучені із Закону України, які стосували саме цього питання. Однак ЦВК вважав по-своєму, і він цілу низку, мені здається, 41 громада по Україні, не були внесені в постанови ЦВК. З них три громади, які були в Тернопільській області. Це дуже великі громади. І вони, звичайно, дадуть нам величезний потенціал. Я тільки от не знаю, як
ми так можемо тільки розраховувати, що все-таки на них буде поширена субвенція на розвиток інфраструктури, очевидно, будуть зроблені зміни в бюджеті, і я думаю, що додаткові кошти будуть іти, в тому числі, і на ці громади ще в цьому році. Ну, тобто вони три вже є, так? А ми можемо розуміти, що навіть до цих, якщо вони вже дочекалися такого законопроекту, його ухвалення, тобто що інші також почнуть розширюватися і також зі змінами меж районів? Не виключаємо. Скільки ми можемо взагалі, враховуючи цих два ключових законопроекти, так, олійної плями, яка вже так і називається, але ми її так і знаємо, і, напевно, так і запам'ятаємо, і зміни меж районів, скільки ви очікуєте, що може ще найближчим часом утворитися громад? Якщо ми маємо зараз 36, то, в принципі, чи доукрупнитися ці 36 або нових утворитися також? 39 вже має. Вже так, якщо 3. Цих три. Якщо ми розуміємо про 50, тобто ми вже десь можемо, маючи ці два закони, завершити повністю об'єднання. Ми, знову ж таки, ми не знаємо скільки. Ми плануємо одне, а як то виходить, це друге. Звісно, що ми плануємо потужні, сильні громади, які би мали дійсно свої економічні потенціали, відповідними кадровими ресурсами, з людьми і так далі, і так далі. Але тут, ще раз кажу, питання добровільності. І сьогодні, наприклад, ми думаємо, на нашу думку, що об'їхавши от зараз точку, те, що ми говорили, до кінця квітня ми вже сформуємо, в принципі, бачення хоча б на 80-90% по території області, де в нас громади укрупняться, де створяться нові. Ми маємо інформацію, звісно, сьогодні шуланівці зараз почали процес об'єднання, Збараж почав процес об'єднання. Але, наприклад, але це початок. Тобто вони можуть дійти до другого рішення, так, сесії. І процес може припинитися, або хтось відійде від цього процесу. Тому сьогодні, наперед забігаючи, неможливо сказати, наскільки. Єдине, що нам сьогодні цей закон 5520 дав можливість, щоб наші міста обласного значення, а це міста, скажімо так, які вкрай потрібно їм розвиватися, правильно, і розширятися, і відповідними територіями, і так далі, це є Кремене, Збережани, Тернопіль, Чортків, вони вже цьому році, от, згідно того закону, який вийде в редакцію, мають право починати процес об'єднання територіальних громад. До цього часу вони не могли доєднувати на кожній Вони могли, сяло. Але вони були в такій самій ситуації, як була в нас Хоростківська і Товстенська громада, яка були об'єднані ще в 2015 році, але ЦВК їх не пускали на вибори. Зрозуміло. І, в принципі, вони розуміли, що цей процес просто не має наслідків, вони цього не проводили. Хоча бажання, я знаю, є. От ми були в Чорткові по робочій поїздці, і там були сільські голови, був міський голова. Міський голова Шмитько Володимир, він вже говорить про це, що руки розв'язані, він хоче починати процес об'єднання територіальної громади. Тому цей закон 5520 дає нам цю можливість, і фактично, ну не нам, а маю на увазі громадам, які збираються йти в об'єднання, і розв'язує руки в тому напрямку, на що ми дійсно сподіваємося. По великому рахунку, ці чотири міста, вони в сукупності кількості населення, це майже 40% населення. Я думаю, що вони можуть утворити найуспішніші громади, в принципі. Це десь так і є. Ну, але ви знаєте, що це не... Це не є остаточна цифра 50, вона може бути і меншою. Тому що якщо приєднаються деякі існуючі громади до тих, які створюються, а є певні критерії в цьому законопроєкті, який став законом 4772 про внесення змін про об'єднання, там є критерії, певні закладені. Може бути і 30. І вони можуть приєднатися до тих громад, які зараз створюються, особливо в районних центрах. Тому що там є поняття населення і поняття площі. Ну, дивіться, так, я може поставлю питання не зовсім фахове з боку журналістики, так, але мене запитували просто наші глядачі, знаючи, що цей закон ухвалений, що будуть змінювати межі районів, всі перелякані, що не буде районів, куди їхати, якщо в районну лікарню, а ми вже не до того району, тому що громада в іншому районі, але і не там. Тобто, я розумію, що десь, можливо, не в тій сфері децентралізації зараз стоїть це питання, але щоб люди не переживали, що зникнуть райони, і не буде районної лікарні, там і ще щось. Щоб ми десь мали якийсь ключовий такий аргумент, тому що, власне, цей закон десь людей, які не знали, побоювалися і десь так скептично ставилися до децентралізації,
трошки зборів. Так лякаються, що не буде району, всі документи треба міняти, ще щось. Ну, тобто, яка тут ситуація? Ну, тут взагалі це просто, звісно, що це питання підбурюють людей, не надають їм ті питання, фактично вкладають, це ті, хто противники децентралізації. Так? Ми знаємо багато різних змін по районах. Це ж колись, наприклад, Підгайці, це був Бержанський район. Так? Ну, і багато-багато. А є такі села, які об'єдналися, наприклад, так? Але вони етнічно фактично хочуть, ну і проживають там, проживали би в другому районі. Так? Ми сьогодні тому і бачимо розірвання меж районів. От навіть сьогодні Холостівська громада. Великий Малий Говилі, він від Хоросткова фактично там 3 кілометри, правильно? А до Теребовлі, до центру їхнього, скажімо так, районного, там порядку 30-40 кілометрів, правильно? Тобто вони етнічно проживають вже в Хоросткові практично, люди працюють там, вчаться. Тому саме питання меж районів, воно поетапно, ну, я думаю, за декілька там, просто для того треба час. Звісно, що коли психологія людей настроєна одне, тут треба якось, але воно пропаде, воно не, ну, не буде мати за собою цього, ну, буде називатися, умовно, там, Бержанщина, Трибовлянщина, тобто, ну, так і буде називатися. То ми зараз стоїмо на цій першій... Райони є, просто утворилися фактично, це в залежності від яку термінологію застосовувати. Люди звикли до району. А зараз буде повіт, наприклад. Ну, умовно ми говоримо, ми достеменно не знаємо, як буде називатися. Але створилася громада – це і є район. Тому що завдання полягає не в тому, щоб саме був район, і в цьому районі люди жили і тішилися, що вони живуть, наприклад, в Теребовлянському районі. Завдання полягає в тому, щоб вони отримували якісні послуги, і щоб до цих послуг була доступність. Ці критерії закладені в Законі України про добровільне об'єднання, і ці критерії закладені в методиці. Доступність досягається за рахунок того, що від найвіддаленішого населеного пункту до адміністративного центру громади повинно бути віддаль не більше, ніж 20-25 кілометрів по дорогах з твердим покриттям. Щоб людина могла не їхати за 40-60 кілометрів в район за якоюсь довідкою, якої взагалі не потрібно, тому що довідки – це атавізми минулого совкового періоду. Але деколи треба отримувати і медичні послуги, і інші. Вона це все повинна отримувати недалечко від свого населеного пункту. Ми також нашим глядачам пояснюємо, що це все в комплексі, тому що паралельно опорні школи ми створюємо, паралельно медична реформа, будемо говорити про медичні округи. Тобто, власне, десь те, що відходимо від районів, і, можливо, це перший крок до адмінреформи, то я думаю, що я правильно розумію. Так, і це все потрібно розуміти, всі реформи, які відбуваються в комплексі. Сьогодні, знову ж таки, був колись Великодеркальський район і був Шумський район, так? Потім зробився один єдиний район – Шумський. Зараз знов просто поділився знов Шумська громада і Великодеркальська громада. Аналогічна ситуація по збору. Був Зборівський район і Залозецький район. Зараз створилася Залозецька громада і Зборівська громада. Тобто, фактично, це ж було колись два окремих райони. Створився один. Зараз знов стало два. Тобто, це процеси проходили там, ну, на протязі певних етапів років. І всі ж забували про це, правильно? Ну, далі працювало в системі управління. Тому сьогодні не настільки важливо межі району, там, чи цей район буде, чи не буде. Важливо якість управління на тій території, цієї об'єднаної територіальної громади. І відповідне надання якості послуг для населення. Я думаю, неважливо буде заложцям, які проживали колись в Зборівському районі, що їм треба було там їздити чи ходити там в Зборів і там шукати собі там свою правду під сонцем. Сьогодні, якщо їм надати якісну послугу в заложцях, то я не думаю, що вони будуть дуже переживати про відновлення нового Зборівського району. Тому ми сьогодні говоримо не про саму межу, умовні. Так, це ж фактично, у великому рахунку, умовні межі, правильно? Ми говоримо про те, що має бути компактна, грамотно розподілена громада з відповідними функціями, які потребують люди. І адміністративних послуг, і комунальних послуг, і освітніх послуг, і медичних послуг. Це те, що дійсно комфортно для людей на проживання тієї відповідній території. Оце є ціль децентралізації і ціль об'єднаних територіальних громад. Ми, власне, на такій приємній ноті завершимо нашу розмову, тому що мені підказують, що вже задовго ми навіть спілкуємося. Тема дуже цікава, актуальна. Я думаю, що з часом, коли ви будете ще їздити так по районах, будете дивитися на громади, які утворюються, ми будемо нашим глядачам повідомляти, тримати на пульсі руки, тому що, власне, я так розумію, що настав
черговий етап зараз децентралізації, об'єднання, було певне таке затище, так об'єдналися, працювали тихенько, побачили, що добре працюємо, що є надходження, є позитивний результат, і знову стартував зараз новий етап. Я думаю, що він буде таким знову рухливим, буде дуже багато інформації, дуже багато рухів щодо об'єднання, приєднання. Ну і, власне, враховуючи зміни межрайонів, також дуже це актуальний був законопроект, який, сподіваємося, дуже скоро буде підписаний президентом. Це була програма «На часі». Ми обговорювали нові зміни в децентралізації, які відбулися завдяки тому, що депутати прийняли дуже важливі рішення напередодні. Зустрінемося наступного тижня. Гарних вам вихідних, на все добре.